Гірський феномен або ж район, де коронавірусу найменше, як за кількістю інфікованих, так і за площею поширення. Міжгірщина площею 1200 квадратних кілометрів та заселена нещільно. Усього тут проживає майже 48 тисяч людей. Самі ж місцеві запевняють, від вірусу захищають гори та джерельна вода. Ну, що дає? Ну, природа, значить, то теж різниця велика. То є різниця велика, гори то є. Інфекційне захворювання підтвердили у 8 людей. Усі з одного населеного пункту інфікувалися від місцевого жителя. Протестовано усього 89 осіб. Це відібрана категорія населення або пацієнтів, які потребували в тестування ПЛР, чи пневмонії, чи контактні. Більше 100 тестів, експрес-тестів зроблені на крові в умовах стаціонару. На сьогодні маємо підтверджених 8 випадків на території району. Лікарі кажуть, гірська місцевість та низька щільність населення на поширення інфекції не впливає. Це реальна свідомість. Люди в один час реально обмежували себе по відвідуванню публічних місць. Це і щільність, густота населення. По питомій вазі тестування достатньо непогана кількість тестування. Всі пацієнти з пневмоніями, підтвердженими пневмоніями, вірусними, тестуються на ПЛР, але, на щастя, з цим показником лише 8. Ну, ми в то розуміємо, що його не то, що його немає. Він є, але слава Богу, він не проявляється. Лікарі сільських амбулаторій із коронавірусною інфекцією ще не стикалися, проте запевняють, приймати хворих готові. У Колочаві на самоізоляції перебувало 285 людей, проте у жодного з них симптоми захворювання так і не з'явилися. Були підозри колись. На початку якраз карантинних заходів у нас була одна підозра. Лікар наш запідозрив один випадок, але він не підтвердиться, на щастя. Ми визвали на себе мобільну бригаду. Мобільна бригада відвезла в Міжгір'я. Діючи по алгоритму, все діяв так, як положено. Там забрали зразки на аналізи, але, на жаль, на щастя, не підтвердився випадок.